Скажи, чи привіт, Наталка, чи... привіт, Андрію. Привіт. Пустили журналістів до полонених, чи, як ти казала, лише міжнародні місії? Пустили журналістів. Журналістів було багато, лише 15 камер приблизно ми нарахували. Ще фотографи, і ще журналісти, які пишуть матеріали без якихось відео, фото техніки, я маю на увазі. Ну, але виглядає це, звичайно, трохи, ну, як на мене, мені було незручно, тому що люди все ж таки лежать, вони все ж таки на лікарняному ліжку, вони все ж таки після операції, вчора їм зробили операцію, і одному, і другому. В одного з них кульове поранення бедра, в іншого плеча кульове поранення, власне, їх і намагалися прооперувати, прооперували вдало, як сказали нам лікарі, був брифінг лікарів, охороняють їх співробітники Альфа спецпідрозділу Служби безпеки України в масках. Я тут говорила зі знайомими лікарями, які тут працюють, що ще зі вчора охороняли люди озброєні. Звичайно, вже коли журналісти зайшли, таких людей не було поруч, але от хлопці в масках охороняють. І навіть лікарі нам сказали, які їх лікують, що навіть вони тільки з дозволу проходять. Тобто все ж в такому закритому режимі не дозволяли журналістам спілкуватися зовсім з цими пацієнтами, співробітниками головного розвідувального управління Російської Федерації. Але все ж таки я спробувала поставити кілька запитань. Сказали нам, що от і триває слідство, тому не варто їх травмувати. Спитала я лише, чи знають вони, що фактично Росія від них відмовилася, а на що капітан Єрофій, власне, той, що чорнявий такий, що ви ідентифікуєте їхнє обличчя, взагалі закрився рукою від журналістів, старався не дивитися на них. Я розумію, що їм, ну, як людям, очевидно, було неприємно, що в такій маленькій кімнаті це було три групи журналістів, ці до них приходять і їх весь час знімають і фотографують. Сержант Олександр Олександров запитали, чи от зв'язку. Капітан сказав, що ще не зв'язувалися, запитали, чи вірять вони, що повернуться в Росію. Вони сказали, що вірю, і що на все воля Божа. В нього було на руці оцей такий вервичка, така перстень. Сказав, що він віруюча людина. Не можна сказати, так вони трохи були, ну, тобто їм було неприємно, звичайно, але не можна сказати, що вони там залякані дуже. Тобто ми маємо всі розуміти, що це все-таки не костромські десантники, які там, ну, можливо, могли заблудитися. Це абсолютно холоднокровні люди, яких, ну, головне розвідувальне управління, я питала російських колег, що це там, якби в Чечні їх зловили, то їх би вже там мучительна, як мені сказали, вже би убивали. Тобто мусимо зрозуміти, що, очевидно, ці люди розуміють, що на що вони йшли. І коли ми запитали Лубківського, який тут проводив журналістів, чи знають вони, що вони роблять в Україні, то він сказав, так, вони знають, чого вони приїхали в Україну, чого їх в Україну послали, і що вони перебувають в статусі саме злочинців. Тобто не військовополонених, не тих, кого там в бою зловили і можуть обміняти, а все ж таки злочинців за статтею тероризм їх підозрюють. Скільки вони будуть тут в госпіталі, лікарі сказали, що не можуть, тому що, ну, це процес лікувальний. Ну, поки що, очевидно, будуть, стан їхнього здоров'я нормальний. З родичами не вдалося ще зв'язатися, сказали, що вони зв'язували, що да, вони рідних представниками СБУ один телефон дали, Сергій Ріш мені підкаже, але додзвонитися не вдалося їм. Ну і питали, що передати, я запитала, що передати рідним, сказали нічого. Ну, так, я так розумію, що, можливо, в них мало якоїсь надії, що Російська Федерація до них там буде піклуватися, дуже згадає. Ну, якось це тільки з таких вражень емоційних. Ми тут ще спілкувалися з пораненими українськими військовими. Вони всі казали, з 81-ї бригади, наприклад, кіборгами, які тут вже кілька операцій пройшли, в яких, ви знаєте, командир їхньої бригади Толстих, він досі, Кузьміних, перепрошую, він досі в полоні, от хотіли б, щоб на нього поміняли солдати, але кажуть, ми би тут вже їх захопили, тобто вже взяли штурмом, якби там нам дозволили. Ну так, жартуючи, звичайно, сказали. Палату, звичайно, що якби всі люди, лікарі сказали, що от і нашим надавали в так званій ДНР, ЛНР, Донецьку допомогу лікарі, і в Ростові надавали менш-більш нормальну допомогу, ну і ми також надаємо допомогу, бо ми також лікарі. Справді, палати хороші, ставлення, ну, очевидно, нормальне, там навіть якийсь американський препарат, який їм промиває рани постійно, бо рани відкриті.
Поки що все, що можемо розказати. А в нас єдине, що хотів спитати, була інформація, що також їдуть до цього шпиталю представники міжнародних організацій, ОБСЄ, так, зокрема. Так, вони були представники ОБСЄ, моніторингової місії Євросоюзу, і також Amnesty International. Не залишились ми спілкуватися з пресою, тобто жодного слова не сказали, вони зайшли перед журналістами. Єдине, що нам пізніше представники Служби безпеки України сказали, що запитували представники цих організацій, чи розуміють ці затримані, що вони в статусі злочинців, не військовополонених, а злочинців. Вони сказали, що так, ми розуміємо. Ось все. Окей, дякую.